Новини на першому діловому. З вами Марина Арзянцева. Вітаю. В Євросоюзі стартували чергові переговори про асоціацію Україна-ЄС. Угода досі має тимчасовий статус, оскільки її так і не підтримали у Нідерландах. Аби не блокувати документ, прем'єр-міністр країни Марк Рютте запропонував створити нову додаткову декларацію із роз'ясненнями. Цей документ підтримують усі країни ЄС, переконані у Нідерландах. Однак Україна проти повторних переговорів із усіма державами, повідомляють у профільному комітеті Верховної Ради. Натомість до конкретного діалогу з Амстердамом у Києві готові. Українська медицина потребує суттєвих реформ, про це говорять і в українському уряді, і в Євросоюзі. Проте не квапляться ухвалювати законопроекти із рекомендаціями іноземних партнерів. Українські депутати кажуть, профільного міністра досі не призначено, стратегії розвитку немає. Та й запропоновані законопроекти викликають багато спірних питань. Меморандум із Великою Британією про співпрацю в оборонній галузі ухвалив сьогодні український парламент. Документ передбачає звільнення товарів, які переміщуються між країнами-учасниками, від митних зборів та податку на додану вартість. Також завдяки ратифікації меморандуму Верховною Радою тепер маємо правові підстави для зміцнення британсько-української взаємодії в питаннях оборони. Ратифікація меморандуму створить правові підстави для здійснення українсько-британського співробітництва у сфері оборони за слідуючими напрямками: зміцнення довіри та міжнародної безпеки, підготовка особового складу, розвиток військово-технічної співпраці, участь у спільних навчаннях, закупівля військової техніки, озброєння, запчастин та ресурсів. Нещодавно МЗС Британії пообіцяло надати 2 мільйони фунтів на розмінування в Україні. Загалом ця країна є найбільшим донором таких операцій і бере активну участь у місії ОБСЄ на Донбасі. На очищення території від вибухівки британці вже надали 650 тисяч фунтів стерлінгів. Дійсно, Великобританія та Північна Ірландія, вони дуже сильно допомагають нам у боротьбі з країною-агресором. В склад місії ОБСЄ це на другому місці, це з Великобританії. Також дуже значні фонди спрямовуються в Великобританії на розмінування територій, на допомогу внутрішнім переселенцям. Та не обороною єдиною, як і планувалося, тематичний блок законопроєктів сьогодні стосувався охорони здоров'я. І один важливий крок у бік українців депутати таки зробили. Незабаром вони планують відкрити доступ до результатів доклінічного вивчення ліків. Це дозволить скоротити на українському ринку кількість лікарських засобів із недоведеною ефективністю і знищити корупційні схеми під час реєстрації препаратів. Така норма була внесена в законодавство України ще в 2007 році. І вона призвела до корупції та зловживань на моменті реєстрації лікарських засобів. Як результат, ринок України було перенасичено лікарськими засобами з недоведеною ефективністю та безпечністю. А ось законопроект, який дозволяв би іноземцям ставати донорами крові в Україні, Рада поки що не підтримала. Більшістю голосів його відправили на доопрацювання. Майже 800 гектарів незаконно виробленого лісу у Закарпатській області знайшли завдяки новій системі інтерактивного спостереження. Про це прозвітував профільний міністр на засіданні уряду. За словами Тараса Кутового, такі порушення не залишаться без уваги, а прем'єр-міністр пообіцяв покарати винних. Вирубку українських лісів контролюватимуть з космосу. Міністр аграрної політики на засіданні уряду презентував інтерактивну карту, за допомогою якої громадськість та правоохоронці зможуть відстежувати масштаби незаконної вирубки лісу. Перші результати спостережень шокували Володимира Гройсмана. Встановили, що якщо накласти на всі рубки, які існують в Закарпатській області, ті нормативні, то виявили 530 незаконних рубок загальною площею 774 гектара. Ви відчуваєте масштаб? Тобто все те, що вони задокументували як офіційні рубки, і все те, що фактично вироблено, на 774 гектара більше, ніж це було можливо зробити. В свою чергу прем'єр-міністр повідомив, вже порахували, в яких лісництвах дозволили собі створювати корупційні схеми з нелегальної вирубки лісу. І повідомив, далі справа за правоохоронними органами. Уявляєте, скільки це грошей? Але система дає можливість перерахувати це все в куби і в кошти. Сьогодні достатньо доказової бази для порушення, масштабного порушення кримінальних справ і доведення їх до результативних рішень судів.
За словами міністра АПК, інтерактивна карта працюватиме на усій території України і оновлюватиметься один раз на рік. Тож з точністю до 10 соток влада зможе відстежувати масштаби незаконної вирубки та оперативно знаходити винних у зловживаннях природними ресурсами. Одна з найбільш очікуваних подій цього року. За тиждень відбудуться вибори президента Сполучених Штатів Америки. Як вплине перемога кожного з кандидатів на Україну, розбиралися наші журналісти. Близько 70% виборців у Сполучених Штатах Америки переймаються зовнішньою політикою кандидатів у президенти. Така ситуація чи не унікальна для історії. Раніше американців турбували виключно внутрішні питання. Нині ситуація у світі небезпечна. Майбутнє ядерної угоди з Іраком лишається невизначеним. Північна Корея продовжує ракетні випробування, а Велика Британія планує вихід із Європейського Союзу. Коли зараз політичні глядачі починають підводити підсумки президентства Барака Обами в галузі зовнішньої політики, більшість цих оцінок доволі негативна, тобто світ стає все менш і менш безпечним, і оцей підхід так званої стратегічної стриманості Барака Обами, він серйозно критикується, і відповідно зовсім не дивно, що обидва кандидата будуть намагатися його змінити. Серед світових конфліктів і українсько-російський. Позиції Хіларі Клінтон і Дональда Трампа щодо цього різняться. Республіканець, зокрема, не має окремої політичної програми відносно нашої держави. Та стосовно Росії налаштований позитивно. Виступає за послаблення санкцій та розвиток двосторонніх відносин. Я б не переоцінював той поворот, який може пройти в тому випадку, якщо Трамп прийде до влади. Якби Путін хотів нас завалити, ну, вот в такой логике, как вы говорили, да, он бы мог это сделать весной 2014 года, вообще без проблем. Вот, когда у нас структуры государственные практически были в полурозпыленном состоянии. Хіларі Клінтон більше переймається українським питанням. Перебуваючи на посаді сенатора більше 5 років назад, вона визнала Голодомор геноцидом, нещодавно висловлювала підтримку членства України в НАТО, а у вересні цього року зустрілася з Петром Порошенком та заявила про готовність посилювати співпрацю та допомагати нашій державі укріплюватись і захищатись. Вона не визнає анексію, підтримує територіальну цілісність, підтримує реформи, тобто весь оцей набір тверджень, якби ми можемо знайти в її кампанії. Водночас вона досі не запропонувала жодних інноваційних інструментів вирішення конфлікту, тобто можна передбачати, що якби буде йти більш-менш в фарватері попередньої адміністрації, можливо, з певними змінами. І вона також не цурається того, щоб налагоджувати зв'язки з українською діаспорою в Америці. Спеціалісти кажуть, якою б програмою дій не керувався майбутній президент Сполучених Штатів, стабільну ситуацію в Україні мають створювати керівники нашої держави. Якщо ми зробимо достатньо багато зусиль, щоб ми були устойчиві, щоб наші інститути були збалансовані, щоб ми мали чітке розуміння, в чому заключається наш інтерес, і наша еліта діяла, ісходя із нашого спільного інтересу, то, в принципі, ми можемо грати точно так же, як і грав Ізраїль, який в 48-му році всі уговарювали підчинитися диктату великих держав. СССР говорил, там Штаты говорили, Великобритания говорила, что зале нет, мы будем играть там, исходя, как мы понимаем. Та якщо судити виключно з програм кандидатів, питання України, скоріш за все, залишаться поза увагою команди Дональда Трампа. У разі того, що він стане президентом. Якщо ж Сполучені Штати Америки очолюватиме Хіларі Клінтон, країна буде більш активна у співпраці з нашою державою. Кілька десятків активістів провели пікет у Москві на підтримку українських політичних в'язнів. Акція протесту пройшла під стінами ФСБ. Демонстранти розгорнули плакати з закликами припинити тортури та розслідувати факти катування полонених в окупованому Криму. Приводом став лист Ельдара Дадіна, у ньому арештований розповів про знущання. Дадіна росіяни звинуватили у порушенні порядку проведення мітингу та засудили до 2,5 років ув'язнення. Он несколько раз вышел с плакатом. За это ему дали 2,5 года тюрьмы. 2,5 года тюрьмы за то, что человек просто вышел на улицу с плакатом. И теперь этот человек не только сидит в тюрьме, его там пытают. Как это возможно терпеть? Как любой свободный, цивилизованный человек может это стерпеть? Я не представляю. Поэтому мы здесь...
Росія починає у Сирії нову гуманітарну паузу. Про це заявив міністр оборони Федерації Сергій Шойгу. Режим припинення вогню розпочнеться у суботу, 4 листопада, о 9 годині ранку. Москві кажуть, рішення узгодили з офіційним сирійським керівництвом. Дотримуватися режиму ті, що обіцяють упродовж 10 годин, цитую, щоб уникнути безглуздих жертв. Кінець цитати. А напередодні Сергій Шойгу висловив своє обурення відмовою Іспанії та Мальти заправляти російські військові кораблі. Шановник заявив, це наслідок тиску США та НАТО. Видимо, так наші партнери розуміють свій вклад в боротьбу з міжнародним тероризмом в Сирії. Пора би западним колегам определитися, з ким вони в дійсності борються – з терористами чи з Росією. Може бути, вони забули, від чиїх рук погибли безвинні люди в результаті терактів в Бельгії, Франції, Єгипті, Іракі. На цьому все. Я вам бажаю вдалого завершення робочого дня і бережіть себе. До зустрічі.